Привіт усім нашим телеглядачам. І ви знаєте, сьогодні не буду довго розповідати, що ми будемо дізнаватися багато-багато всього цікавого, а одразу скажу, тому що це моя улюблена тема. Сьогодні почнемо говорити з номерних знаків. І як ви знаєте, номерні знаки кріпляться виключно на автомобілях. І от я хотів би тебе запитати, ти знаєш, начебто така от хлопчача тема, насправді, автомобілі, машинки там і все тому подібне. Чи подобається тобі автомобіль? Так, я вважаю, усім подобається автомобіль. Дійсно, а які тобі найбільше подобаються? Чи, я не знаю, за формою, можливо, велика машина? Чи маленька, чи головне, щоб вона була червоненька, як ти знаєш, червона. Ні, я люблю і великі, і низькі. І великі, і невеличкі машини, насправді, отак от. Ну і що я хочу вам цікавого розповісти. Номерні знаки навіть, от, щоб ви знали, привласнювали кіннім екіпажем навіть, ще у ті далекі роки. Тобто уяви собі, коли їздили всі на конях, тобто ти була такою принцесою, там, знаєш, тобі, тебе везли на коні, і насправді у твого коня навіть був певний номер. І всі могли дізнатися, що ти їдеш саме на тому коні. І велосипедом так само їх присвоювали ще в 19 столітті, вже більше 110 років. Насправді це все відбувається. І 25 квітня 1901 року вперше в світі були введені офіційні автомобільні номери. Тому далі пропонуємо вам переглянути цікаві факти про автомобільні номери. Привіт, малята! Ви, мабуть, помічали, що всі машини мають власні номери. Але в давні часи номерний знак не був обов'язковим. Купив собі автомобіль і катайся. А з'явилися перші цифрові таблички для авто в Німеччині. Вони складалися тільки із цифр. Але одного разу німецький бізнесмен придбав собі нову машину. Закріплюючи на ньому номерний знак, він вирішив здивувати наречену та написав на знаку її ініціали. Оскільки його дівчину звали Іоганна Анкер, перший у світі номер складався із букв і цифр ІА-1. Ну і не можемо оминути увагу наших улюблених чотирилапих улюбленців, якщо можна так сказати. Сьогодні будемо говорити також про цікаву породу, але я це довіряю тобі, тому що ти, я думаю, в цуциках розбираєшся краще, а я більше розбираюсь в автівках. Собака Бланхафт має просто феноменальний нюх. Вона здатна відчувати здобич на великій відстані. Завдяки цій якості порода отримала велику популярність і дуже цінується серед мисливців. І більше того, якщо казати за цю породу, то от варто знати, що це дуже стара порода. Тобто розводили цих собак навіть стародавні греки. І більше того, це важкий песик. Тому якщо ви подумаєте його собі завести, будьте готові до того, що просто от висота у песика, да, приблизно 65 сантиметрів насправді. Тобто 65 сантиметрів буде до вас кожного ранку приходити, стягувати вас з постілі і починати там намагатися якось вас вивести на вулицю для того, аби погуляти. І більше того, важать вони понад 50 кілограмів. Ну, дівчата трохи менші, насправді, вони там десь приблизно 62 сантиметри максимум і важать 37 кілограм, але проте от уяви собі таку ситуацію, коли ти вигулюєш собачку, яка важить приблизно так само, як і ти. Мені було б дуже страшно, коли ти йдеш, от уяви собі, я просто уявляю тебе себе на твоєму місці, і ти йдеш, і бачиш, що цей цуцик вирішив кудись побігти, побачив там якусь паличку, я не знаю, чи щось, і вирішив погратися, і просто отак от тебе тягне за цією паличкою. Ну це дуже-дуже страшно. Хоча і весело, але пропонуємо дізнатися вам ще декілька позитивних фактів про те, саме як виглядає ця собачка. Бладхаунди – врівноважені собаки, які майже ніколи не виявляють своєї агресії. Вони дуже працелюбні, можуть годинами обнюхувати незнайому територію, з'ясовуючи, хто і коли тут бував. Ці тварини – вірні супутники та надійні друзі, проте краще не довіряти їм роль охоронців. Адже песики дуже добродушні. А ще бладхаунди – ніжні, люблячі, мають м'який характер. З першого погляду вам може здатись, що пес повільний і ледачий. Та насправді він доволі енергійний, полюбляє бавитися з іншими тваринами та дітлахами. От дізналися сьогодні про такі курйозні декілька фактів, да, насправді, і про номери дізналися автомобільні, хто б міг здогадатися, що ви тепер знаєте усю правду про них. І більше того, навіть дізналися про деякі нюанси від того, як тримати вдома собачку. Так. Ну і думаю, що, да, дійсно, ми можемо сьогодні з вами попрощатися, але ненадовго, тому хай щастить.